За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті. О пів на другу ночі в Дарницькому районі Києва пролунав вибух. Налякані перехожі тут же викликали поліцію. Правоохоронці вже на місці виявили на металевій рампі біля дверей пекарні чоловіка. Його тіло вкривали численні рани. Чоловік міг загинути від вибуху гранати F1. На місці події вилучили металеві осколки, деформований важіль і чеку від гранати якраз цього виду. Особу загиблого вдалося швидко встановити. Це 24-річний черкащанин, якого ще у 2014 році оголосили у розшук за дезертирство. Свідок, який проходив неподалік та чув гучний вибух, стверджує, що нікого поблизу місця події не бачив. У поліції ж припускають дві версії. Це або нещасний випадок, або самогубство. У той же час наразі відкрито кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України – умисне вбивство.